державою і беруть участь у них близько 50 учасників. Я бажаю вам сьогодні, щоб ви отримали приємні враження, щоб подивилися, які досягнення має наша культура села за останній рік. І хочу ще сказати, що в цьому році ми підтверджували, ви знаєте, що є в нас, у нашому будинку культури працює народний, який має звання народного, аутентичний ансамбль ветеранів праці. У цьому році вони підтверджували своє знання і знову дали нашому ансамблю звання народного. Ну і ви знаєте такі ансамблі і туристські музеї, які відомі не тільки в районі і в області, а відомі в усій нашій Україні. Так що я вам бажаю приємних вражень і дуже дякую, що ви знайшли час і в таку негоду прийшли сьогодні подивитися концерт. Ну і буде у вас така нагода порівняти, як працює культура нашого села. Солнце не сопло.
пасти і стрижимось. Печуть матуся пасочки. Шановні вільхомчани, незабаром ми будемо святкувати Пасху. Я пам'ятаю, як ми троє погодки маленьких діток сиділи вдома, піч, і матуся печуть пасочки. Я написав про це вірш. У біленькій, заквітченій хаті, де у мальвах цвітуть рушнички, сьогодні справжнісіньке свято, матуся печуть пасочки. У вишивці біла ковтина, веселка блищить на устах, мовчаєчка з неба пустина, в очах урочистість свята. Вже тісто з діжі золотаве, матусеньку ніжно гука, враз мить урочиста настала, торкнулася сонця рука. Які чудеса пальці творять, срібляста на формах тінь, здалося чарівній зорі, іскриста приймає чарінь. А згодом на зніженій хвилі святий аромат прилетів, крилаті лебіденьки білі присіли на батьківський стіл. Дивлюся, малий, на те диво, казковий, мов сон, пробігав. Привітна, незмірно щаслива, матуся моя дорога. Лишилось в мені оте щастя, згоряють роки, мов свічки, у серці заквітчені рясто, матусі цвітуть пасочки. За вікном знову настала така довгоочікувана весна. Прокидається природа, а люди готуються до кропіткої роботи. В душі оживають надії та спогади, і кожна душа співає свою пісню. Хто сумнув, а хто веселий. Українська народна пісня в обробці Миколи Вовка «Візьму я вітеречко» виконує жіночий склад хору, керівник Сергій Поборин. Thank you.
Oh.
музична композиція «Ранок у Вільгітці». Виконує дитячий інструментальний ансамбль «Калапушка». Керівник Михайло Побиняк. Oh.
що так мати. Продавала
пісня з репертуару Олени Шах «Пшениченька яра» виконує мішаний ансамбль Міховецького сільського будинку культури, керівник Сергій Погорідний. Oh!
нерозділені слова, які чарують звуки, дарує нам пісня про кохання, тривожить, торкається найпотаємніших куточків нашої душі. Пісня з репертуару гурту «Авіки» «Черевички». Виконує тріо у складі Марини Сіманаєць, Михайла Колоняка та Галини Лисі. Yeah.
Співайте, люди, про гаїні жито, щоб веселіше нам на світі жити і
нашу Україну. Земля черкаська, рідний наш край, кращого в світі, мабуть, немає. Явно небіві сяйво калини і неповторна пісня країни. Пісня з репертуару Нелі Каблучко «Щастя нам, українці» виконує жіночий ансамбль Віховецького сільського будинку культури, керівник Сергій Погорілий. На цьому звітний концерт Віховецького сільського будинку завершено.